говоримо про медіа, маємо справу з такою річчю, з таким поняттям, як інформація. Це надзвичайно важливе поняття в найрізноманітніших науках. Ми говорили про нього? Ні. Про інформацію не говорили? Ага. Ну, тоді я трошки детальніше буду зупинятися, але якщо почуєте, що ви вже говорили, ви мені скажете, і я теж пришвидшусь. Чому це поняття важливе? Бо це, власне, є контент, зміст комунікації. І саме через от інформацію йдуть впливи. Нас, от ми дивимося ж медіаосвіту не з того боку, яким чином медіа використовувати в навчальному процесі. Це окрема річ, вона надзвичайно цікава. Я про неї трошки розповім. А ми говоримо про те, як сформувати у дитини можливість критично сприймати медіаматеріали, і тут інформація відіграє велику роль. Взагалі інформація як термін виник в науці порівняно нещодавно. Це такий словотвір з латині, як завжди. І він в 1928 році тільки англійський дослідник Райтлі його ввів. Причому багато хто вважає, що це була невдала спроба, що треба було не вводити цей термін науковий облік. Чому? Тому що в різних науках під інформацією мається на увазі зовсім різні речі. Таким чином, я зараз буду вам представляти тільки такий комунікативний погляд на інформацію, а не погляд, припустимо, фізиків, чи ліриків, чи когось іншого. Тобто, ми існуємо в стані такої ентропії, невизначеності. І от коли з'являється повідомлення, яке знищує частину цієї невизначеності, то і є інформація. Тобто все, що дає нам якісь нові відомості, це інформація. Значить, звичайно, ну, в журналістиці називається інформація ще і будь-яке, там новина, новинне повідомлення, але в принципі це те ж саме. Є два підходи до інформації, це підхід атрибутивний і функціональний. Прихильники атрибутивного підходу, в основному представники точних наук, тут же є представники точних. Чудово. Значить, от ви вважаєте, ну не ви вважаєте, а от більшість от представників ваших наук, що інформація це в принципі. От існує простір. Існує час, а існує інформація. Інформація впорядковує матеріальний об'єкт в просторі та часі. Відверто кажучи, спочатку я ставився до цього як те, що екзотично, ну от там деякі дослідники, там Юзвішн, там атом інформаційно вигадували. А тепер, от після цього відкриття на великому колайдері, так дійсно в цьому є великий фізичний сенс, що існують оці от частинки, які впорядковують об'єкт фізичний в часі та просторі. Оце от атрибутивний підхід. Функціональний підхід тут в основному гуманітарії. Тобто я і інші недорозвинені фахівці, не фахівці, а люди, які вважають, що в принципі інформація – це функція, яка набувається людиною в процесі спілкування. Тобто інформація – це те, що людина закріплює на матеріальному об'єкті для передачі в часі та чи просторі. Ну, наприклад, будь-що, відеоряд на телебаченні. Або от тут оця от програмка. От ми друкували її, і вона може передаватися і в часі, і в просторі. Вона несе певні нові знання. Оце от програмка, це несе інформацію. Значить, ну, в медіа використовується тільки, звичайно, другий підхід. Тобто тут нас цікавить оця от інформація саме в сенсі соціального спілкування. Виникає важливе питання. Як поводить себе інформація в медіа, в мас-медіа?
Вона має кілька важливих властивостей. Перша властивість – вона обов'язково має бути актуальною. Обов'язково. Що значить актуальне? Актуальне – це значить важливою для цільової аудиторії. Ну, скажіть, будь ласка, ну давайте я вам другий назву, а потім ми з вами трошки обговоримо швидко. Якщо я говорив вже, то говоріть мені, щоб не було такого, що я так як попугай. Повторення може вчити. Так, ну, зразу по матері, ну не надо, не надо. Ну, інтелігентні люди, ну люди. Так, так от, це, вибачте, племінник учора сунув мені книжку, як же його фамілія? Ой, Боже, этот, который зрение лечит. Нарбеков, точно он, Нарбеков. И я открыл буквально первые две страницы, ну извините, такого отношения к читателю я давно не встречал. А кто читал, подтвердят, очень оригинально, он начинает с перефразированных матерных выражений в адрес своего читателя, ну, по крайней мере, так сказать, оригинально, назовем это так. Значит, топтом, вот актуальность – это важливость для целевой аудитории. Друга властивість – це оперативність. Тобто от, відбулася якась подія, і дуже важливо, щоб вона попала на очі аудиторії якнайшвидше. Медіа працюють над цим. Є навіть такий вираз журналістський – ставити фітіль. Він означає, що подати якусь інформацію раніше, аніж це зробили конкуренти. Журналісти набагато що готові для того, щоб ставити фітіль. Ексклюзивність інформації своєї вони дуже бережуть. І коли хтось без посилання дає, от, наприклад, Муніан любить без посилання рвати на шматки інтерв'ю, які йдуть взагалі тижня, і потім давати як окремі новини свої без посилання вже на дзеркало. І мостовий готовий кусатися з цього приводу. Значить, бо їх це заслуга, і таким чином вони позиціонуються як джерело ексклюзивної.